Поєднує ми ще раз, хто кожен день. Прошу. Хто чоловіки? І хто? Хто кожен день не наче він працює, думаючи, як сім'ю прогодувати. І хто в своїм домі вчиті хазяйнує, він би повинні знати. Чоловікам, щоб проговорити на сцені винів, треба неділю не пити. Ми місяцями не перецим. А, ні. Це завжди велів, нам звичай буде нерозуміло. Завжди велів, нам звичай. Завжди велів, нам звичай. Вот оно, по тексту. Може велить? Євреї. Велів. Що можна придумати замість слова велів? Велів. Говорить там звичайно. Говорить? Говорить. Так завжди казав. Це завжди говорить нам. Приказав, велів. Так завжди. Говорив нам звичайно. Говорить нам звичайно. Це завжди казав нам так. Так завжди казав нам так. А твердить, у нас є закріплення. Віктор Володимирович, вчись, вчись. А пробачте, якщо вам не знав, це завжди казав нам звичай, от так. Це правильно чи ні? Не казав, це говорив. Ні, казав, не було як звичай. Приказував, так? Казав, це говорив, а велів, це приказував. А велів, це приказував. А як нашу маму. Це звичай, це звичай, це звичай. Наш звичай. Це звичай, це звичай, наш звичай. Так завжди велів наш звичай. Це мама, наша мама, так завжди велів нам звичай. Лишку всі жити в час, як їй хазяйнувас. Вона ж, як всі з дівчат, виглядає, де ж той сват. Так завжди велів нам звичай. Скажу вам добре слово. Добре слово, моє колеги. Ви дякуємо, дуже добре. І ми своє завдання на сьогоднішній репетиції виконали. Дякую. Плохое слово – це один із самих легких коров в цьому році. Тишина. Хто остається на репетиції? В 5 часов хто визнає? Ну ми ж в 5 часов. В 5 часов хто визнає? Хорошо. А вам не чекає? Дочки нужны. Дочки с женихами. Дочки с женихами. А там подушки у них. Это подушки. Вы что не понимаете? Сваты, мій любий, просвати мене, вже тобі час їхать до нас. Для мене знайди жениха, щоби він був гарний з усіх сторін. Навіть фату я вже маю, але де мій жених, чи знайде мене? На білім коні хай за мною примчить, мене забере в чужмиць. Для тата найрозумніший, для мами, щоб заможний я цар,
ночами чекаю його, прекрасного принца свого. Олегу, знайшов тобі жениха? Не потрібні мені його женихи. Звісно, якщо це не гравець мото. А тебе взагалі ніхто не запитують, мала. Спочатку вони тут заміж тебе, а потім будуть шукати жениха і мені. А після цього і мені. Тому якщо Мендл пропонує? Не, не. Але він може знайти найкращого. Прекрас, багато. І страшно ревнувати. Але коли нап'ється, заляже спати. Раз, два, три, чотири, соскоп. Уже хочеться стукати. Ні! Так, рідненька, це виграшний білет. Красивий, стрункий, лише кривий хребет. Зраділа будь-яка жінка. Так, так, він буде тебе бити. І страшно ревнувати. Але коли нап'ється, заляже спать. Баби тут радіти всім, що зайшла я у ваш дім. Дівка бідна ніколи не вийде за принца і не назве своїм. А дівчата, слухайте. Свати мільйона, я бача тобі. Та зачекай, не віддавай, я зрозуміла, що маю сама знайти собі жениха. Я б'ється серце в тривозі, хоча світ цей новий прагнує. Застигла я на порозі, що буде за ним, хто зна. Спати, мій любий, я вдача тобі, буду чекати кращих подій, жарти погані з яскравим вогнем. Дякую. Та всьому свій час, є ще за вас, кожної з нас серце ураз, дай знак, як настане час. Класно, в кінці затянула ногу. Ну, что-то вы там сами. Если вы ни разу не проходили, то это конечно здорово. Там тара-та-там. Быстро. Да. А давайте, давайте это сейчас 3 секунды перерыва и еще раз проходим. Пошли, Витя. Ход Менахимов трактир. Ход Менахимов трактир. Это я ухожу с этим чуваком, а потом я уже... Ну, сначала ты приходишь. Как я встретился с друзьями и поехали. Тільки не отак, що Інна, а отак. У мене нічого не є. А в тебе нічого не є. Как рад я снова встретиться с друзьями, но как же тут не выпить вместе с вами? И хоть мне дело предстоит нулей, полней, чем больше я пью, тем я трезвей. Быстрее! Но хорошо в компании года, таким, которым в жизни одиноко. И пару подыскать готов любому я. Такая вот работа у меня. Федор, может, столик будь любезный, с краю. И побыстрее, пожалуйста. Еще? Бутылку водки, два фужера и обязательно букет цветов. Ну, где еще, как не в родном трактире? Соберись, пожалуйста, вовремя начинайте. Дайте сделаю массаж. Хочешь, не надо. Давай. Да ну, це, ну шо ты. Все хорошо, что мне. Давай. Да на сгон. На сгон. Юрий Юрьевич, что это? Я разберись. Давайте. Не надо, я сам. Давай. Разберись. Да. Ну, где еще, как не в родном трактире? А, ты, черт, ты. Узнаешь ты, что делается в мире?
да зачем и почему? Закажешь, запишешь на месте коллейзера? А? Да. Ага. Ну дай тихо, цей Юрка зіграє, а потім... Не надо, я сам це. Так там же ж ти не зробила послі м'ясні колезіра, отак треба зробити. Закажеш, запишеш на м'ясні колезіра, бздинь, і все. В конце? Ну так, да, в конце. Ладно, ну давай. Ну, где еще, как не в родном трактире, узнаешь ты, что делается в мире? И как же обсудить, скажите, мама, что где, когда, зачем и почему? За каждый пишешь на местника лейзера? О! Молодец! Так. Федор. Дай. Федор. Здравствуйте, Федор. Здравствуйте. Что пишут в газетах? А, ничего веселого. Холера в Одессе, погром в Кишиневе. И вот вы платите за эти новости? Ну. Про Анатовку ничего? Да, слава богу, ні. Тоді будемо жити, як жили. Послушайте, Федор, у мене вас діло. Ну? У вас немає там на пам'яті якої-небудь красивої історії, як старик полюбив молодую? А це вам навіщо? Ха! Федор, ви, слава богу, не єврей і не вчитесь у нас дурному. Слава богу. Не відповідайте вопросом. Ну, Отелло. Отелло був уже в літах. Гетьман Мазепа. Берем гетьмана, он нам ближче. І що он їй говорив? А, та, почекайте, зараз згадаю, це... Та я по-руськи пам'ятаю. Ну, так. Ну. Нет, не мгновенными страстями пылает сердце старика, окаменелое годами, упорно, медленно оно в огне любви раскалено, но поздний жар уж не остынет. Хорошо. А что целое? Дай Бог. А, до чего? А, нет мгновенного страстей, не пылает сердце старика, окаменелое годами, упорно, медленно оно. Что вы чертовы? В огне, да? В огне страсти раскалено. В огне любви раскалено. Хорошо. Дай Бог здоров'я вам і тому, хто сочинив. Вот вам фотографічна карта. Ви этого человека знаєте. Так, лейзер м'ясник. Ша, не кричите. Не лейзер м'ясник, а лейзер жених. Будете самі відповідати, не я. Напишіть йому отут ті Мазепіні слова красивим почерком. Папа невести уважає в стихі. Так ви говорите про Тев'є Молочника? А хіба що? Ясник. Свати дочку Темля? Та-та-та-та, що ви так розволнувались? У вас що, інтересно? Ну, говоріть же ви! Ша, юноша, це тайна. А юноша ще не сказав, він опять текст не знає. Тобто нема проблем, зараз я йому напишу. Ну так скажи, Що ви так розволнувались, а? У вас що, інтересно? Ну, говоріть же ви! А, ну тоді нема проблем, зараз напишу. Ну, ша, юноша, це тайна. Ну, хорошо. Что ты выпутываете, ребята? Да. Так, как записано. А что записано? В чем проблема? Тогда нема проблем. Мясник сватает дочку Теви? Ну. Да, он сватает и с наездом. Да, он сватает старшую Теви. В чем проблема? Наезд должен быть, это... Для тебя нож острый, вот сердце. Ясник сватает дочку Тевля? Да, шо, сватает дочку Теви. В чем проблема? Старшую же надо сказать, третий раз молчишь. Старшую дочку Цейтл. В чем проблема? Ну, тогда нема проблемы, тогда напишу. Имеете виды на другую? Сопереживай, юноша. Гриш. Тут це не прийнято. Птица с рыбы гнезда не льет. Пошла музыка. Реблезер, прошу. Все готово? Хорошо. Тут нам ніхто не помішає. Тут давай сядемо. Вот судно. Ой. Слухай, Менахим, чого ти хвилюєшся? До чого ти? Сирли, манірли. Я людина проста. Так, так, ні. Згоден, не згоден. Спиною обзади, хто
дай хитрибне. Дай, стоп! Стоп, приблизно. Це не розговор. Мене влав. Діло тон. Ви перший раз женитесь во второй. Поэтому слухайте меня. Беседа с папой — це отдельный случай. Начинайте здалеку, потихеньку. Ви ж не в тому возрасті, щоб лошадей гнать. А при чому тут мой возраст? У меня все, как у молодого. Вот это вот все своей невесте покажете. Папе нужно другое. Ну, папе нужна. Вот это вот все вы покажете невесте. Ага. Вот это вот все вы покажете невесте. Папе нужно другое. Папе нужна обходительность. Я ведь иду, меня тут нема, но если что, я здесь. Хоче купить мою буру корову. Ось йому. Вечір добрий, рептеві. Ні, я забув предоставив. Чи... Вечір добрий, рептеві. Чи не вип'єте зі мною по чарці? Не хочу. Ображати вас відказом. Так. Ви слышали? Тев'є сказав. Да. Всім віна за що... Что? А его реплики куда мы сейчас делим? Я сгоден, я кажу слово Теви! Слово! Что? Так, татуню! Дайте я вас розцілую! Зачекайте, реблейзер! Зачекайте! Коли син старше за батька до цього тебе звикнув? О, ви чули? Він сказав да! Всім вина за счет... Жениха! За счет жениха! Лихаєм! Лихаєм! Тарам-тарам-тарам! Вже різати цибулю! Розвелася тут книжка сумна, мамо! Яка книжка, коли в руках ніж? Чи ти думаєш, що? Грамотні не ріжуться! Поклади! Кому сказала, поклади книжку? Ну, мамо, на самому цікавому місці! На самому цікавому місці от батько прийде! А у нас ще нічого не готово! Сонце заходить! Кого? А де Годол? Собак вивозити. Твоя репліка. Пішла по воду. До свидання, все хорошо. Собак виводить, пішов. Собак виводить, все. Він не може на репетицію. Сьогодні собаку треба вивозити. Все. Все, що ви на мене дивитесь? Що, мені собак вивозити? А чи ж там? Історія, а не моя історія. Моя покійна бабуся в такому, щоб він всрався. Ой, нарешті, тебе тільки можна смертю посилати. Знаєш, кого я зустріла, мамо? Менахем Мендла, родича. Ось, Йоді. Ну що? Сказав, що прийде до нас в гості. Ой, цього мені ще не вистачало. Тебе за чим посилали? По воду чи по родича? І? Ну, там репліка. Нічого більше не немає в мене. Давай, ти. Мир дому сьому! Ха-ха-ха! Дайте мне конфетку. Все. А Степане, навіщо бі... Конфетку вам. Добре. Ти тут. Ми ще не змодилися. І тобі на конфетку засадьте. Петушок на паличку. Дівочка. Не в тому твоєму. Спасибі на доброму. Спасибі на доброму слові. Що далі? Спасибі на доброму слові. Вибачте, у нас кавардак напередодні суботи. Ой, все понімаю. Слухай, де ти є? Не дивують люди до заходу сонця. Працює. Все понімаю. Я теж дуже сильно зайнятий. А може лучше, що його ні? Група підтримки. Вибачте, Менахеме, не можу приділити вам ні хвилиночки, дякую, сусіда. Так, на здоровечко, он мені не мішає. Я потім розпреділю точно акцент. Ви що, не курять? Тепер уже курять.
Ви все помните, все били, реагируете, где вы берете? Я знаю. Где же вы берете такой изюм, а? Крупный. Такой крупный изюм. Это вы, монахами, берете, а мы купляем. Резонно. Так вот, мадам Волда, у меня до вас дело. Начну сдалеку. Ой. Як ви думаєте, чим я сейчас промишляю? А звідки знати бідній жінці, чим промишляє такий удачливий комерсант? Спасибо. Я бачила якось вашу жінку. Очі заплакані. Видно від щастя. Ну, перед тим, як говорити з такою жінкою, треба добре підперезатися. Не буду здалеку, що? Начну зсередини. Так от. Був я страховим агентом. Ой, заради Бога, заради Бога. Що ж ви не даєте мені сказати слово? Почніть Та подивіть мені ще текст із мадам Голда. Окей. Чесно, тому ще репліка не прийшла до того моменту, що ви мали сказати. Ми перший раз тільки читаємо. Та понятне діло, звісно. Ну давай. Не буду говорити здалеку, почну зсередини. Так от, був я страховим агентом, був на Одеській біржі, побував на київській тюрмі. Но тепер у мене в руках настоящее діло. Я сват. Хто? Я сват. Нет, в этом месте никаких... Я не сор поднял. Полное. Кушайте, как у тебя и Сашика уже. Кто? Я сват. А ну марш, дети, в дверь. Сейчас. И не подслуховывать. Нет, это рано. Они оббегают с трех сторон станка, ты по центру. Приходишь. Мама, чего он приходит? Я ж просила не подслуховывать. Мамо, я так не можно, я доросла людина. Дівчина не повинна цим хвалитись. Так і є. Це був сват. Ти сьогодні повинен поговорити з батьком. Я саме збирався поговорити. Та ти вже рік збираєшся. Ну незручно, зрозумій, жених сам себе не пропонує. Та ще день, другий і все. Якщо батько дасть комусь слово, то все пропало. Ну сьогодні ж поговорив, у мене й привід є. Я пошив йому пінжак. Пінжак? Це дуже великий ризик. Раптом не підійде. Підійде, у мене вірне око. Що ти взяв? Ну, що я вибрав? Тебе? Батько приїхав! Ой, нарешті з'явився. Та ще й не сам, з ним хлопець якийсь. О, Господи, не двіра. Вистрелі за моєю спиною. Ага. Всім доброї суботи! Господи, не знаю. Голда, у нас гість. Знайомтесь. Це моя дружина. Пошов. Рептеві, у мене до вас теж розмова. Зачекай, Мотале. Вже сонце сідає, а ми ще не одягнулись там. Та я тут для вас. Сам пошив. Я не замовив. А що це? Це сюрприз. Перший сюрприз. Пінжак. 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 Я не замовляв. Ну, це сюрприз. Перший сюрприз. А другий скажу, коли прибігаєте. Дай, давайте туди. Я взяв, забираю назад. Ти оббігаєш? Оббігаєте, так? І з цієї сторони. Ні, тут ще... Ні. От, він зразу да, кусков, так. Да. І віддаю. Да, віддаю. А, ні, не віддаю. Він дважди дає. Да, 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 да. Перший раз, дайте, я віддала. Да. Я тепер другий раз, другий сюрприз. А другий скажу, коли приміряєте. Оп, даю другий раз. Ага. Це пінжак. Перший раз, другий раз. Він же з різних шматків. Голодо. От час оббігаєш. Оббігаєте, так. Ну я. Ну біжи. Голдо, я, а чому ж ти не Голдо, я бідний кравець. У мене немає грошей на дороге сукно. Я пустив в діло найкращі лоскутки. Приміряйте рептелі. Давай, одівай. Все, побіжали. Все, побіжали, так. Да, одіваємо. Так. Давай. Так. Раз.
Пихуєте його, так? Пихують, не впихуємо її. Ну як? Чого мене питаєш? Людина старалася, значить спасибі. А мені подобається. А рукави я потім дошив. Покривав тебе, спасибо. Давай. А мені подобається. А рукави я потім дошию. А тепер, рептеріє, другий сюрприз. Тільки я хочу, щоб усі зібрались. Усі, уся ваша сім'я. Усі сюди. Так кажи вже швидше, холера тебе забери. Послухайте мене. Я хочу сказати вашому батькові дуже важливі слова. Та кажи вже швидше, я ж застебнути твою мать. Рептеріє. Голло, я проста людина. Я бідна людина. Я... Ну от, я ж тобі казав. Якщо у кравця нема грошей, щоб купити справжні нитки, то він не кравець. Ти йому взагалі краще не жити! Можливо, тату, мамо, я вже старався, ну так не можна! Отел! Ти мужчина чи ні? Будемо гадати, що це жилетка. Не все, давай. Ось я куплю швейну машинку. І от тоді й поговоримо. А зараз у нас субота. Я хочу помолитися. Жінки відійшли, хочу помолитися. Озухин вентер. Я сказав, жінки відійдіть. Але я ще не все сказала. Це дуже важливо тебе. Приходила бабуня. Чия? Моя. Голда, в тебе жар. Твоя бабуня померла вже 20 років тому. Так, я ж і кажу, що це важливо. Вона приходила до мене у сні. Тьфу, відійди. Чую, відійди, жінко. Послухай, це знак. Вона прийшла до мене і сказала, хай тебе завтра сходить до м'ясника Лейзера. От твоя бабуня дурепа, а ти вся в неї. Ну, не важно. А де ти була? Вона ходила до річки. Я спитаю дочку, де ти була? Вона ходила до річки Рептев'є, туди, де минулого року, до самого брива, туди, де минулого року, втопилась донька шивця Якова. Я питаю дочку. Так, давай. Сейто. Доченька, де ти була? Де. Я не помню зараз текст теж. Не один. Так, ну що, давай далі свої речі. Такі слова батькові і ця річ. Да. Так. Тату, не навідавай мене. Я тут як там показувалася. Так. Щось там, воно дорожче золота, щось моє слово дорожче золота. А ти як це забуде? Ні, я знаю, прости, пожалій мене, не віддавай мене. Давай, все це в мене, давай, хорошо, пожалуйста. Давай. Ну, я дам все. Я жду тишини. Дисципліни. Тихо. Тату, прости! Пожалій, не віддавай за Лейзера! Моя дочка, моя. Ні. Якщо через гроші, я в мамечки піду, я каміння тягати буду. Моя. Я піднімаю тебе, давай. І не піднімете мене? Давай. Ні, у мене ж отак красиве крилля тоже. Да. Я дав слово, дочка, а моє слово закон. Воно дорожче золота. Але не дорожче дочки. Ти падаєш.
А ти вообще жди за парканом, у нас сімейна розмова. Так, значить. Як мене на роботу дуже підняти. Так, давай. Чекайте за це. А я не сторонній. Так. А хто ти? Сват, брат, муж? Я їй мотл. Я їй мотл. Мотл, якого вона любить, і я її люблю. Ми дали один одному слово. Ви дали слово? Ви дали слово? Ви чуєте, люди? Мир зійшов з глузду. Вони дали друг другу слово. Слово чоловіка – закон, ви самі так сказали. Та не всяку дурницю треба повторювати. Цей тел? Іди сюди. Дивись, дочка. Мотел, сюди. Іди. Послухай, Мотел, якщо ти хотів посватати мою доньку, ти, як полагається, повинен був прислати мені свата. А якщо би ти прислав мені свата, я б йому із-за дверей сказав, бо дочку теві треба заслужити, а якщо у жениха пустий карман, мені йому положити нічого. Так що, давай, двигай булками і не гніви мене. Як сказано було в писанні, там три-те-те-те-те-те, не важно, все, повторіть, давай. А нікуди я не піду. У писанні сказано, і стояв Давид як скеля. А ти помниш там проказні єгипетські? Пам'ятаю, рептеві. І сказав Господь до Моїсея, вдалю по воді, що в річці, вона звіниться на кров, і риба в річці помре, і скипить річка жабами. Жабами? Угу. А звідки ти, мерзотнику, так добре знаєш святе писання? Готувався до розмови з вами, рептеві. Половину Тори вивчу на пам'ять. Половину Тори? Карма. А? Як тобі це подобається? Тобі подобається, я бачу. Так, ну, значить, далі ти... А, да, вже злякався, я кажу, таточку, благослови, ну ти ж добрий. Добрий, дочко. Не знаю, як буде рватися моє серце, як буду вашу... бачити вашу бідне життя. Я буду працювати, рептеві, вдень і вночі. Ваша дочка не буде знати потреби ні в чому. Мені дай швейну машинку в кредит. О, напиши про це Ротшильду. Він удавиться від заздрішів. Ну, добре. Видно народу, бідним плодить бідних. Добре, піду, обрадую маму. Та так, щоб вона не померла від радості. Якщо ви згодні, рептеві, значить це ми підкоряємось вашому слову! О, вежливий зять, вже непогано. Ні. Що, ми танець, ти вчила танець? Звісно, вчора півтретя ночі. Виключила звук і вчила. Так, це небесний дар, опікає жар. Краша наречена в мене, я тепер як цар. Серце б'ється, я залітаю вище чорних хвар. Ще вчора ми дружили, щоб тебе не одружили, з іншими, щоб тату не побив. А сьогодні сталося диво, це ну просто неможливо, але він наш шлюб благословив. Наші душі разом з'єднали. Отне дорогі, очі та гості, я не вірю, що сбулось найкраще своїх мрій. Можна з волею волі крило радості такі. Нареченою я стала, я знищила і рито, а тепер не прошу тих других. Від красивих слуги, хоч плачуть наші роки,
дівчинку собі куп, з нею ви ще будеш працювати, а мушу ж я родину годувати. Хлопці дорогі, почекай постій, хоч хазяїном ти будеш, та не дуже мрій. Чого? А тепер мене послухай, ненаглядний мій. Ну, ладно, зараз ми все перемріємо, а ти в'язує відкрив. Можна Мотил і сини назвати. І щось спою я не помню, є хороші, є слова. Я нащадки буду постачати. Ага. За 2 роки десь 4-5. За 2 роки. Серце б'ється, ми злітаємо вище чорних хмар! Браво! А ви ж не слышали, ми з Оксаною Іванною так говорили, що мені його отпуск отміняється. А скільки таке будуть платити? Давайте умножаємо. Я вас уплатили. Тоді ми йдемо в отпуск. Оставляємо тільки тих, хто предан іскусству, а всі остальні... Ой, три уборщиці остались! Так. Хорошо, сейчас сцена свадьбы. Менахем имеет слово. Поехали. Ой. Нашей свадьбы, да? А? Нашей свадьбы. Да нет. Да уже вся. Не, моей свадьбы. Да нашей, это, там же это ты стоим. Мне напоминаешь анекдот. Милый, наша, я картинку видел. Там за одна свадьба. Веро, милый, ты скоро станешь папой. Он говорит, ты что, беременная? Нет, из Ватикана позвонили. Нет, точно не так. Ты станешь папой, как говоришь? Мы дверь-то вот так стоим. А мы дети, он гулять во дворе. Нет, что там, господи, начальница. Я помню, что мы где-то вот так стоим. Ну где-то, на пеночек, беленький. Уже вы на финале так стоите, майже. Да, а сначала выходите. Ну там увертюра все сходят. На цепной момент я говорю. Хорошо, хорошо. Не, это главное. Менахем. Менахем! Ребята, сейчас все начинаем галдеть. Встал на галдео! Чего ты сел? Встал! Ша, еврей! Становись на стул! Сейчас я разбудусь. Да. Так, давайте. Начинаешь говорить. Там. Мадам, там. Одно слово хотя бы скажи. Ну просто, чтобы мы заорали. Мадам! Дай это слово Менахему! Ша, евреи! Начинаешь опять говорить. Еврей! Да, получи! Начинай! Это свадьба! Дай это слово Менахему! Менахему дай это слово! Да ша, евреи! Все, давай. Не будет. Пошел. Это свадьба случилась без свата, но сват все-таки имеет слово. Ой, Менахем, не скажи лишнего. Ой, Менахем, не кажіть лишнього, що там. Мадам. Мадам Голде, я вас умоляю. Мене учить вежливості. Ровно, що плювати проти вітру. Да, я здесь всего лишь родич, я реблейдер всего лишь сосед. Но иметь такого соседа, дай Бог каждому. Он не помнит обиды и пришел сюда с открытым сердцем и не с пустыми руками. Реблейдер! Пару слов для собравшихся. Да, правильно, да. Не люблю я цирких манер, как говорят. Да, нет. А я? Слушай, Штеймайзер, не делай мне нервы, приступай к подаркам. Реблейзер. А, это ж ты мне сказал, да? Да. Ты уже слез. Давай. Приступай к подаркам. Приступай к подаркам. Ты берешь машину я беру и даешь машину. Ее этому всему. Все, заорал. Поехали. Машинка! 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 Да. Ну хватит выяснений, это еще не все так. Стоп! Сейчас, стоп, да. Да, Нотел, настоящий Зинкин. Ну, что вы кидаете это? Не, это кто? А что там? Вообще всем нам и готовиться к репетиции. Thank you.
Па-па-па-па-па-па-па. Так, прошла свадьба. Значит, на свадьбу приходят погромщики, русские ребята, которые, значит, поздравляют Дэви. После этого открытые окна, растерзанные люди, значит, и все такое прочее. Все удовольствия черной сотни, которую создали на моей второй родине господа Менделеев и как второго лидера, который в правительстве был этот самый. Менделеев. Бородин был химик. Забыл, да? Не помнишь? Ну, вдохновитель черной сотни. Ну, один Менделеев, а другой был... Ладно, черт возьми, мерзавцев там хватает. Даже если мы не вспомним. Испокон веков так это было. Наверное, территория рождает. Дальше. Голда говорит, что я собрала теплые вещи. Поехали. Дякую. Тату! Тату, навіщо ти образи Федора? Федір прекрасний хлопець, що він вам поганого зробив? Кава, в мене нема сина. Я йому сказав, нехай держиться подальше. Чому? Тому що так заведено. Є євреї, є не євреї. А може це ми самі так придумали ділити світ? Ну, не будемо зараз з тобою спорити. Збирай на стіл, будемо зустрічати суботу. Буду я зустрічати вашу суботу! Ну, хорошо сыграла, только осталось еще меня укусить. Чересчур. Я же не враг. Ты... Да пошло. Не, ну, я понимаю прекрасно, иди сюда. Значит, смотри. Отец для тебя самое дорогое существо на свете. С детства. Ты его любимая дочь. Понимаешь, да? Для того, тебе сказать эти слова легче просто в пропасть нырнуть, чем сказать вот эти слова. Угу. Поэтому у тебя должен быть такой ужас, такой страх внутри. Ты туда идешь, там Федор, здесь отец и религия, и обычаи, и вся, и все село, и мама. И вот твоя душа по-живому, напополам, с кровью разодралась, понимаешь, в эту самую секунду. И вот это вот, вот это раздирание сердца напополам, вот ты должна сыграть. Всего одна фраза. Но зато какая, да? Ты пошла, он же не подозревает этого ответа от тебя. Он говорит, Хавелы, доченька, ну что мы будем тут спорить по поводу, кто еврей, кто не еврей? У него как бы мирный разговор к тебе. То есть он не сомневается в твоей огромной любви к нему и не сомневается в огромной любви отеческой к тебе. Да? То есть вы одно целое. Ты его сердце, ты зав души его. Понимаешь? Вот. И когда он ей
это все произнес, он не ожидал удара такого, прямо ножом, знаешь так. И ты не ожидала этого, потому что ты повернулась, вошла, и ты поняла, что у тебя нет выхода. Там любимый человек, которого ты полюбила больше жизни, не просто любовь, а любовь, ну, самая высоча, шекспировские страсти, понимаешь, да? И вот ты видишь там Федора, не обязательно стоит он там или не стоит, а здесь отец, мать, местечко, религия, которой века, понимаешь, обычаи, которым тоже века. И ты сейчас это все ломаешь, разрываешь по-живому. Поэтому ты не должна набрасываться на него, как на врага. Он не враг тебе. Все происходящее не в нем и не в нем, в тебе. Поэтому ты должна найти вот эту интонацию. Я специально тебе не показываю и не подсказываю. Ты должна ее прочувствовать, просто прочувствовать, да? Не буду я прокричать. Как ты прокричать? Ты можешь прокричать, как биться в истерике. Главное, чтобы ты, то, что ты сделаешь сейчас, вот это произошло то, о чем я говорю. То есть твоя душа разорвалась на две части, твое сердце, вот просто по-живому. И ты, я говорю, тебе легче было покончить с собой, я знаю, прыгнуть в пропасть, чем произнести эти слова. Вашу субботу, это же, она отрекается От всего, давай, иди сюда. От религии. Давай, что он сделал? От еврейства. Да. Вообще от всего. Да. Найди краски. Тату! Тату, навіщо ти образив Федора? Федір прекрасний хлопець, що він вам поганого зробив? Але, доченька, в мене немає сина Федора. Я йому сказав, нехай держиться подалі. Чому? Тому що так заведено, доченька. А може це ми самі так вирішили ділити світ? Ну, ми зараз не будемо з тобою спорити на цю тему. Давай, накрывай на стіл. Будемо зустрічатися в суботу. Не буду я зустрічати вашу суботу. Лучше. А сейчас класно. Да все, не доводите меня, пожалуйста. Ты чула? Чула, что она сказала? И в это время цыганские аккорды, и пошел гуляющий Лейзер. Пошли. Ну и круто. Добрый вечер, Ротелли. А хава дома? Добрый вечер. Я вам давно хотел сказать, молодой человечек. А вас что, своих девчат немає? Я вас не совсем разумею, Реп Тев'я Самуилович. Без ре. А. Ти же русский, православный, или украинец? Тев'я Самуїлович. Мене звуть Реп Тев'я, а вас Федір Іванович. Це, як кажуть, дві великих різниці. Ми разом живемо, трудимося, дай нам Бог здоров'я. Но коли ваші приходять на нашу свадьбу, то нічого доброго з цього не виходить. В моїх погромах не буває, Тев'я. Тут треба в тебе. Тев'я не можна. Може, взагалі тев'я не употребляти. Ага, в моїх погромах не бувають. Моїх там не було, там же я тобі написав. Моїх там не було. Моїх погромах. Моїх погромах не буває. Моїх погромах не буває. Глибочайша тишина. Слухаємо предсмертний монолог Голди. Дівчинко, зберись.